Понад 1000 голосів за 6 днів зібрала петиція про збільшення фінансування програми підтримки ОСББ та ЖБК у Дніпрі. 2 роки програма демонструвала позитивну динаміку. Пілотний 16-й рік ОСББ використали 14 мільйонів гривень, у 2017-му – майже 35. Та з незрозумілих причин цьогоріч ОСББ витратили трохи більше 13 мільйонів гривень із 30 передбачених у бюджеті. Член робочої групи, депутат фракції об'єднання «Самопоміч» Олександр Лигін запропонував перенаправити петицію до бюджетної комісії, аби у проєкті бюджету на наступний рік була закладена реальна цифра на підтримку ОСББ. І також робоча група запросила у профільних департаментів за 10 днів надати звіти щодо реалізації програми підтримки у цьому році. Я за те, щоб з'явилася в бюджеті міста адекватна цифра підтримки ОСББ, щоб той запрос, який показали горожане, був удовлетворений властю. Яка буде сума, я думаю, що це буде вже результат дискусії бюджетної комісії, це буде результат дискусії тих бюджетних запитів, які будуть робити профільні департаменти, і політичної позиції депутатів і міського голови є пріоритетом для влади розвитку ОСББ чи ні.